З 1902 року починається формування Одеської школи акушерів-гінекологів. Початком створення школи стала організація кафедри акушерства і гінекології на базі медичного факультету. В 1922 році на базі факультету було створено медичний інститут. 121 рік діяльності кафедри. І кожен новий період – це новий прорив у науці. Винаходи, що вже отримали високу оцінку Міжнародного медичного співтовариства. З 2015 року кафедру очолює професор Ігор Зінов'євич Глачук. Під його керівництвом проводяться дослідження сучасних напрямків, таких як пренатальна діагностика стану плода з використанням нових інструментальних, біохімічних, біофізичних, імунологічних, мікробіологічних, молекулярно-біологічних методів, допоміжні репродуктивні технології, ендоскопічна хірургія в гінекології. Всі новації одразу ж стають доступними для вивчення студентами університету. В свій час, коли я зрозумів, що бути одночасно і хірургом, і ректором, та ще велика робота була в академії, я вибрав свої хущі найбільш продвинуто, який поряд зі мною прийшов, дуже-дуже багато, завжди був зі мною. Ми з ним разом порували не тільки в Україні, а й за кордоном. І по технологіям, по роботі в операційній, він не тільки досяг тих вершин, чому я його вчив, але зараз він перейшов мої можливості. І він опередив свого вчителя, я дуже цим пишаюсь, і я йому передав і кафедру, і операційну. І в нього вже є учні-професори, які вже третє покоління моїх учнів, третє покоління професорів, я вже не кажу про кандидатів наук. І він достойно зараз очолює кафедру акушерства і гінекології в нашому університеті. І його знають в Європі, в всьому світі. Свої наработки є в області ендоскопічної хірургії. І успішно оперує і в інших країнах теж. Ігор Глачук – відомий в Україні та за межами вчений, хірург, винахідник. Закінчив з відзнакою Тернопільський державний медичний інститут у 1986 році. У 1992 році успішно захистив кандидатську дисертацію «Комплексне з імуномодуляторними лікування хворих з гіперпластичними процесами ендо- та міометрія та його вплив на функціонувальний стан печінки». У 1999 році захистив докторську дисертацію «Оперативна ендоскопія в комплексному лікуванні жіночої неплідності». Напрями його досліджень – ендоскопія в діагностиці безпліддя, хірургічне лікування жіночого безпліддя, онкогінекологія, перинатологія, гінекологічна ендокринологія, гінекологічна патологія. Він автор понад 180 наукових робіт та 25 винаходів. Ігор Зінов'євич з успіхом читав доповіді про сучасний розвиток хірургічної гінекології на чисельних міжнародних конгресах, проводив мастер-класи та операції у прямому ефірі. Професор Глачук є членом Європейської асоціації гінекологів-ендоскопістів, Міжнародної асоціації акушерів-гінекологів, почесний доктор Польського товариства гінекологів, почесний член Асоціації репродукції людини Угорщини. А те, що в моїй практиці хірургія займає, гінекологічна хірургія займає основне місце, це такі обставини, так склалось в житті, що я в меншій мірі був задіяний як акушер, хоча були роки, коли я займався цим і любив це. І десь навіть в глибині душі я жалкую, що зараз мене обходить стороною акушерство. От. Так склалися обставини, що я сконцентрувався в цій частині нашої дисципліни. І я знову ж таки не жалкую, бо
за плечима вже десятиліття роботи, продуктивної роботи. Все це під керівництвом нашого ректора, мого вчителя, академіка Запорожена. Розпочиналося в 90-ті роки. Ось. Ну і сьогодні я продовжую працювати в нашому університеті, займаючись передусім оперативною гінекологією. Ігор Зінов'євич виріс в сільській родині, в якій ніколи не було лікарів. Професія лікаря тоді була дуже престижною і поважною. Для 16-річного юнака це взагалі було щось на зразок іншої планети. Вже професор Глачук з радістю зазначає, що за минулі роки престиж професії залишається на високому рівні. Так, це дуже складно, але й дуже поважно. Завжди в мої молоді роки, коли переді мною стало питання вибору, вважалося, що акушерство і гінекологія – це яке золоте дно. І це так було, писалось про це. Ось. А чомусь замовчувалось, що це надзвичайно відповідальна і непроста робота. Ось. Але в роки, коли у мене стояло це питання вибору професії, це було престижно. І кращі з кращих десь знаходили шляхи отримати цю спеціалізацію. Зараз часи інші, і обізнаність, можливо, вже краще. І молодь не так охоче вибирає нашу спеціальність, очевидно, знаючи, наскільки вона є непростою. Проте у нас немає дефіциту в заявах серед молодих наших студентів, коли постає питання вибору професії. І мене радує, що серед тих, хто подає заяви і вибирають інтернатуру з акушерства і гінекології, є досить обдаровані діти, віддані діти, які люблять цю справу, які займаються цим студентських років, в нашому студентському гуртку. Ось, і ми впевнені, що з них виростуть достойні фахівці. Як розповів Ігор Зінов'євич, зараз перед вітчизняною медициною стоїть дуже непроста задача. Ми повинні працювати над збереженням нації, тобто над збереженням репродуктивного здоров'я жінки. Рак називають хворобою бідності та стресу. На жаль, українки зараз знаходяться у постійній зоні ризику, тому діагностується збільшення випадків раку шийки матки, яєчників, ендометрію чи інших видів гінекологічних онкозахворювань. Саме тому дуже багато зусиль фахівці кафедри під керівництвом професора Глачука приділяють обізнаності та профілактиці захворювань. В цій тій складній ситуації люди не придають уваги онкопрофоглядам. І багато захворювань вже діагностуються не на ранніх стадіях, а на пізніх стадіях. І це велика проблема була в мирний час для тих, хто не ігнорував диспансерні огляди. А в цей час воєнний – це взагалі дійсно проблема більш помітна. Люди звертаються до нас набагато частіше в запущених стадіях захворювань. І надати допомогу ефективну, якісну, особливо з збереженням дітородних функцій, буває складніше. Набагато. І все ж таки, фахівці кафедри та університетських клінік роблять унікальні операції, аби не тільки врятувати жінок, але й допомогти їм стати матусями. Як зазначив професор Глачук, війни закінчуються, життя триває, а життя – це мати і дитина. Для мене наша спеціальність – акушерство і гінекологія – мабуть, сама благородна серед усіх, які є в нашій медичній практиці. Я це кажу, розуміючи, що люди, які займаються допомогою жінкам, вагітним,
родильницям, жінкам, які хворіють, гінекологічним пацієнткам нашим. Стоять насторожі людства, його появи. І це, мабуть, найбільш благородне, що може бути в медицині.